Микола Кондратський, підполковник Збройних сил України. Сьогодні він звернувся до свого рідного брата, який станом на зараз є депутатом Державної Думи Російської Федерації. Неймовірна історія. Розкажіть, що вас спонукало, в якій партії ваш брат, і взагалі чи отримали ви відповідь? Доброго вечора. Доброго вечора. Трошки хочу вас поправити, це не рідний брат, це двоюрідний брат. Так. Він депутат Государственної Думи Російської Федерації, ну, партія там «Єдина Росія», це путінська. Вже, по-моєму, він третій раз балотувався і став доларовим мільйонером і так далі, і так далі. Перепрошую, яке ще питання було? А він відреагував якось? Він, йому доставили моє звернення. Вчора це було звернення до нього. От. Йому доставили, я знаю точно, тому що в мене там є друзі. В мене є брат, його рідний брат тут в Одесі живе разом зі мною. Ми з ним спілкувалися, зараз не спілкуємося. Він взагалі десь зник, на жаль. От. Цьому Володимиру я скинув це звернення, він його прочитав. І сьогодні на сторінці у Анатолія Виборного я побачив своє звернення в коментарях. Люди дуже імпульсивно, емоційно відреагували. Там дуже цікаві коментарі. Якщо ви зайдете до Анатолія Виборного на Фейсбук, на сторінку, то ви все побачите. От, тому він все знає. Але ж, ну, я так зрозумів, що моє звернення на нього не діє. І ті публікації, ті заяви, які він робить сьогодні, ну, немає. Взагалі немає ніякого, ну, коментарі, як то кажуть, коментарі излишні. А ви з ним коли от з цим єдиноросом востаннє спілкувалися у своєму житті? В своєму житті я з ним спілкувався останній раз, напевно, років десь 10 назад. І то, як так получилося, ми навіть не спілкувалися. Ми просто зустрілись на цвинтарі. Я прийшов провідати свою маму, а він прийшов провідати свого батька. Тобто він корінний одесит, так? Депутат? Так, так, родом з Одеси, правильно я розумію? Ні, депутат. Ми всі ще... Я зрозумів, з його братом, який живе в Одесі. Да, він просто той брат, він живе в Одесі, але він теж Шепетівки. Я його сюди, я справа в тому, що по житті. Я його таскав за собою все життя. Я лейтенант, він прапорщик, я потім броди служити, він за мною старшина роти. Я потім в академію, після академії в Одесу, він сюди, ну так далі, так далі. А Анатолій Виборний випустився, закінчив, до речі, Львівську політехніку, отримав військове звання лейтенант і поїхав в Хабаровськ, був завклубом. А потім поступив заочно на юрфак в Москву, поїхав туди і там знайшов свою долю, як то кажуть. Кар'єру зробив прокурорську і так далі, і так далі. Ну і потім пішов в політику. А гроші... До речі, дуже, дуже цікавий факт. Він же дуже такий, ну, засуджує НАТО, негативно ставиться до Євросоюзу, до НАТО, але між тим купив дуже дорогу елітну нерухомість в Чорногорії. І гроші, певно, в доларах та євро зберігає країну. Звичайно. Так.